Слава Україні! Вас вітає магазин «Батискаф». Мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про перчатки для плавання. Перчатки для плавання виготовляються з неопрену, створені для того, щоб зберігати тепло. Тобто, якщо ви використовуєте гідрокостюм, а руки у вас мерзнуть, можна брати ще й перчаточки. Перчатки виробляються з неопрену різної товщини. Чим холодніша вода, тим товще треба брати перчатки. Наприклад, на доволі таки теплесеньку воду, трошки вже прохолодну, коли ви використовуєте гідрокостюм, наприклад, 2 мм, можна брати перчатки типу тропіків з товщиною неопрену 1-1,5 мм. Просто, щоб не так мерзли руки. Отак от вони виглядають. Можна брати перчатки товщиною 2-3 мм. Ну, краще, мабуть, 2, тому що 3 вже вони такі трошки не такі приємні на дотик і не такі легенькі у користуванні. 2-мм перчаточки неопренові дуже комфортні, вони м'якенькі і тепло зберігають, але не в дуже холодній воді. Якщо вода прям дуже-дуже холодна, і ви використовуєте костюм товщиною 5 мм чи різнотовщинний гідрокостюм зі вставками 4-5 мм, коли холодна вода, і у вас прям дуже мерзнуть руки, можна брати вже перчаточки товщиною 5 мм. Отакі вони прям потужні. І руки у вас в таких перчатках точно не замерзнуть. Бачите, яка перчаточка. Такі пальці товстенькі. Грести буде гарно і буде дуже тепло. Ну, я думаю, що для плавання 7 мм вже такі, які трьохпалі, використовувати ніхто не буде. Прям в такій крижаній воді ніхто не плаває. Так що перчаточки для плавання, якщо що, є у магазині «Батискаф». Кому цікаво, заходьте в гості. Або робіть свої замовлення на нашому сайті «Батискаф.ua». На цьому все. Слава Україні, слава героям. До побачення.